Налаштування завантаження товарів у магазин. У налаштуваннях завантаження товарів можна вказати умови, за якими товари завантажуватимуться в магазин. І так у самому верху ми бачимо посилання для завантаження товарів із цього прайс-листа. Ви можете скопіювати її, просто натиснувши на ній. Далі, якщо ви введете її в адресний рядок браузера, то почнеться завантаження товарів з цього прайс-листа. Вона потрібна в тих випадках, коли ви хочете віддалено запустити завантаження товарів з цього прайс-листа, не заходячи в адміністративну панель інтернет-магазину. Далі поле, в якому ви можете вибрати завантажувати або не завантажувати товари з цього прайс-листа. Це налаштування потрібне в тих випадках, коли ви не хочете завантажувати товари з цього прайс-листа в каталог, але хочете завантажити інші дані, такі як категорії, виробники, характеристики, або ж хочете просто згенерувати файли прайс-листів або фідів даних. Далі йде блок з умовами завантаження товарів. Тут ви можете вказати завантажувати або пропускати завантаження товарів у разі, якщо у них відсутні якісь значення, або ці значення некоректні. Далі блок, в якому ви можете вказати дії, які будуть виконані перед завантаженням з тими товарами, які були завантажені раніше з цього прайс-листа. Наприклад, в оновленому прайс-листі постачальник видалив товари, які раніше були завантажені. В цьому випадку, після завантаження нового прайс-листа, ці старі товари залишаться в базі даних магазину. Наприклад, для підтримки актуальності товарів у магазині ви можете перед завантаженням встановити всім товарам статус «Немає в наявності». У такому разі, після завантаження оновленого прайс-листа, всі старі товари, які були видалені постачальником, будуть зі статусом «Ні в наявності». Далі блок з налаштуваннями оновлення товарів. Тут ви можете вказати «Завантажувати» або «Не завантажувати» нові товари з прайс-листа, а також ви можете вибрати окремі значення у товарів, які необхідно оновлювати. Для прикладу, ви можете вказати «Оновлювати лише ціну та кількість товарів». У такому разі решта даних товарів залишиться без змін. Далі йдуть блоки з умовами завантаження параметрів, виробників, категорій та значень опцій. Всі вони мають схожі налаштування, і в них ви можете вказати, чи варто завантажувати нові значення або оновлювати вже існуючі. У деяких блоках є шлях для завантаження зображень, тобто ви можете вказати папки, в які будуть завантажуватися зображення товарів, виробників та категорій. При наведенні миші на такі поля ви побачите докладну підказку з описом формату шляху завантаження зображень. Далі розташований блок з умовами завантаження зображень. В ньому ви можете вказати завантажувати або не завантажувати зображення товарів, спосіб завантаження, а також чи варто перезавантажити зображення, які вже були завантажені раніше.